Жодна декларація не буде сприйнята суспільством як вихід з кризи. Декларація мусить обов'язково в тілі цього ж документу містити конкретні шляхи, механізми втілення цієї декларації в життя. Такі шляхи, що зобов'язують правовим способом. Тому ми взяли взірець Конституцію, яка є декларативно-нормативним документом. Там є цінності, декларуються, і там є конкретні правові норми, які втілюють ці цінності. Те саме ми повторили в нашому документі. Є декларативна частина, є нормативна частина. Нормативній частині ми пропонуємо як тимчасовий крок повернення до Конституції в версії 2004 року. Я не буду розказувати конкретні механізми, як це робиться, але тільки до написання нової Конституції також під це є конкретні механізми, як ми це бачимо. На цій підставі ми пропонуємо додатково ввести два органи тимчасового періоду, яких досі в Україні не було. Перший – це уряд народної довіри, який формується парламентською більшістю, але формується як неполітичний уряд, члени якого зобов'язуються цим законом під час роботи в уряді і 2 роки після роботи в уряді не брати участі в представницьких мандатах, не претендувати на місця в Верховній Раді України, не змагатися за крісло президента України. Тобто це ми в центр політичного протистояння хочемо ввести принципово деполітизований уряд. І другий орган, не менш важливий для нас, це Рада народної довіри, яку ми пропонуємо сформувати громадським організаціям, представленим на Майдані. І цій Раді ми надаємо 3 основних компетенції. Перше, ми пропонуємо, щоб члени цієї Ради народної довіри були вхожі безперешкодно в усі владні структури, від Кабміну, від Верховної Ради, мали доступ до всіх документів, які розроблені, які готуються, тобто це очі і вуха громадського суспільства. Друге, ми пропонуємо, щоб ця Рада народної довіри щомісяця звітувала про хід імплементації нашого акту свободи з трибуни Верховної Ради на пленарному засіданні. І Верховна Рада зобов'язується щомісяця приймати свої резолюції у відповідь на черговий звіт Ради народної довіри. І по-третє, ми пропонуємо, щоб ця Рада народної довіри погоджувала кандидатури на посади керівників силових структур. Міністра оборони України, міністра внутрішніх справ, голови Служби безпеки України і Генерального прокурора України, і голови податкової служби. Тобто це складний компроміс, для всіх сторін складний, але він не писався під конкретну особу, він не писався під конкретну політичну силу, він писався під нашу спільну державу, як той світ, так те світло в кінці тунелю, яке ми бачимо. Пане Олексію, будь ласка, перше, що виникає питання, що як тільки буде сформована будь-яка Рада народної довіри, з'явиться питання, а чому там немає представників антимайдану і там інших квазі-організацій. Правильно, як правильно. Як на це реагувати? Ми вважаємо, що зараз треба насамперед вирішити питання переведення в конструктивне русло, наскільки це можливо, протестної енергії, яка накопичена на Майдані. Оці люди найбільше протестують проти того, що коїться в країні. Тут є величезний згусток енергії. Його треба по можливості перевести в конструктивне русло контролю за конкретними діями влади, якщо влада бере на себе зобов'язання вирішувати цю кризу шляхом конкретної законодавчої кризи. Ось тому. Почитаю. Конкретні обіцянки були дані лише, що сьогодні негайно все це буде розмножено і передано в усі фракції Верховної Ради. І далі це питання, принаймні, ми просили, щоб було поставлено в порядок денний Верховної Ради. Нам було обіцяно, що це буде зроблено. Але ви розумієте, що треба ж розуміти те, що він вже теж не вчитувався в цей документ, він лише переглянув, і він сам документ вимагає серйозного читання, а крім того, там є справді дуже складні речі, от уже навіть ці питання, які тут виникають, безперечно складні, але розумієте, що це не порушує Конституцію, це просто вводить на певний час певні обмеження до крайніх якихось дій. І тому, на наш погляд, це цілком можливо все зробити. А що отримує інша сторона взамін? По-перше, ні в самому акті, ні в нашій розмові не було питання про одну і про іншу сторону. І тому це питання, а як поставляться з антимайдану. Якщо люди будуть вважати, що в антимайдані, так званому, є люди, які достойні бути, скажімо, у цій раді, чому ні? Питання не в тому,
які люди? Люди скрізь однакові. Питання в політику. Адже там йдеться, власне кажучи, про те, щоб жодна з політичних сил не мала яких преференцій, переваг перед іншою. А люди скрізь однакові. Сьогодні от я там давав інтерв'ю, яке вийшло, то я так пожартував, коли ми почали говорити із головою Верховної Ради, що я боявся, що мене не впустять у Верховну Раду через те, що я сьогодні сказав, що коли ми говоримо про найстрашніше, що є в Україні, це люмпен, то часто кажемо, от Донбас – це люмпен. Донбас не люмпен, Донбас – люди. А там я написав, сказав про те, що якщо хочете побачити люмпен, зайдіть в Верховну Раду. Ну і так пожартував. От оця проблема є, а не в людях. Серед людей, які, ну, наприклад, професор Панич з Донецька, то що, ми йому не дозволимо працювати над цим документом? Він прожив 40 років в Донецьку і нормальною людиною лишився, так що все це можливо. Не один я в Донецьку нормальний. Зареєстрований включений в порядок денний, треба, щоб його подав хтось з народних депутатів. З кимось, окрім Рибака, ви говорили? Поки що ні з ким ми не говорили. Ну, Рибак теж народний депутат, так що з ним єдиним ми говорили, бо нікого в Верховній Раді немає. Чи там